Всім привіт! Сьогодні покажу, як елементарно і просто приготувати святкову закуску просто із крабових паличок. Їх беремо бажано охолоджені або якісні, щоб вони були менш водянистими. Відділяємо червону частину від білої. Далі білу частину натираємо на крупну терку, а червону частину натираємо на дрібну. Також до білої частини додаємо зубчик часника. Хоч натираємо, хоч через прес видавлюємо. І трохи майонезу до білої частини, щоб у нас вийшла така суміш, з якою можна скатати кульки і вони не будуть розпадатись. Ось така вийшла червона частина. Далі беремо білу частину і крутимо кульки, такі приблизно розміром, як волоський горіх. І цю білу кульку обвалюємо в червоній суміші. І така прикольна закуска виходить біла всередині і червона ззовні. Можна ще всередину якийсь сюрприз покласти. Пробуйте, куштуйте, це дуже просто. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей, па-па!